Деяка компанія закупила гарнітури для відділу підтримки клієнтів. Спершу замовлення оформили на певну кількість гарнітур на загальну суму 22 тисячі гривень. Коли магазин запропонував знижку 200 гривень на кожну гарнітуру, замовлення змінили. Придбали на дві гарнітури більше на загальну суму 24 тисячі гривень. А яка початкова ціна та кількість гарнітур? Цю та інші задачі на вартість можна розв'язати за допомогою системи рівнянь другого степеня із двома змінними. Як саме, дивися далі у відео. Задачі на вартість можуть бути про дуже різні товари. Зверни увагу, ціна – це сума грошей, яку потрібно заплатити за придбання одиниці товару, а вартість – це сума за певну кількість цього товару. В усіх таких задачах застосовують однакову формулу. Вартість дорівнює добутку ціни та кількості. Із неї можна вивести формули для обчислення кількості та ціни. Під час розв'язування задач на вартість за допомогою системи рівнянь другого степеня із двома змінними тобі стане в пригоді такий алгоритм. Проаналізуй умову задачі. Створи на основі аналізу математичну модель задачі. Склади систему рівнянь. Знайди розв'язки цієї системи та проаналізуй їх на відповідність умові задачі. Якщо потрібно, виконай додаткові обчислення. Запиши відповідь. Повернімося до задачі про гарнітури. Згідно з алгоритмом, розпочати варто з аналізу умови. То що ж нам відомо? Ми знаємо загальні суми початкового та остаточного замовлень і що в підсумку за кожну гарнітуру компанія заплатила на 200 гривень менше від початкової ціни. А знайти потрібно дані початкового замовлення. Скільки гарнітур компанія планувала придбати та за якою ціною? Перейдімо до наступного пункту алгоритму – створення математичної моделі задачі. Для цього дані зручно подати в такій таблиці. Початкову ціну гарнітур позначаємо як x, початкову кількість – як y. Вартість усього початкового замовлення відома – 22 тисячі гривень. Згідно з формулою, вартість дорівнює добутку ціни та кількості. Тож можемо записати, що xy – дорівнює 22 тисячам. Перейдімо до остаточного замовлення. Ціна однієї гарнітури знизилася на 200 гривень, що записуємо як x-200. У підсумку компанія замовила на дві гарнітури більше, що записуємо як y+2. За все замовлення компанія заплатила 24 тисячі гривень, що за формулою вартості можемо прирівняти до добутку виразів x-200 та y+2. Тепер у нас є все для наступного кроку. За останнім стовпцем таблиці складаємо таку систему рівнянь. Зупини відео та самостійно розв'яжи цю систему. Для цього можемо скористатися будь-яким аналітичним способом розв'язання, як тобі зручніше. Про ці способи в нас є окремі відео. Переглянь їх, якщо є потреба. Нумо звірятися. Для розв'язання цієї системи ми застосуємо спосіб підстановки. Щоб не працювати із дробами, не будемо відразу виражати x із першого рівняння. Натомість 22 тисячі з першого рівняння підставимо замість виразу xy у друге рівняння. Маємо таке. Спрощуємо друге рівняння і виражаємо з нього x. Це значення x підставляємо в перше рівняння. Розкриваємо дужки, ділимо обидві частини на 100 і отримуємо таке квадратне рівняння відносно y. Розв'язати його можна за допомогою дискримінанта чи теореми Вієта. І маємо два корені – 10 або мінус 22. Через y ми виражали кількість, що не може бути від'ємною величиною. А тому корінь
мінус 22 не відповідає умові задачі. Повернімося до нашої системи. Знайдене значення Y – 10. Підставляємо в одне з рівнянь системи, не обов'язково початкове, і знаходимо X. Виконуємо обчислення і маємо X – 2200. Тож наша відповідь – початкова ціна гарнітур – 2200 гривень, початкова кількість – 10 штук. Тримай наступну задачу. Ми вибираємо між двома видами цукерок – із мигдалем та з арахісом. Коробка цукерок із мигдалем на 50 гривень дорожча, ніж з арахісом. Усього в нас є 3 тисячі гривень. І на всю цю суму – без решти. Цукерок із мигдалем ми можемо купити на 5 коробок менше, ніж з арахісом. Скільки коштує коробка цукерок із мигдалем? Проаналізуємо умову задачі. Знайти потрібно ціну коробки цукерок із мигдалем, тож її зручно позначити як X гривень, а ціну інших цукерок – як Y гривень. Далі потрібно створити математичну модель задачі, наприклад, за допомогою такої таблиці. X та Y у нас уже є. Зупини відео та заповни решту таблиці самостійно. І з цим тобі допоможе така формула. У тебе мала вийти така таблиця. А тепер виконай наступний крок. За таблицею склади та розв'яжи систему рівнянь. Нагадуємо, спосіб розв'язання вибирай той, який зручніший саме для тебе. Нумо звірятися. Розв'язавши цю систему способом підстановки, ми отримали таке значення X – 200. І наша відповідь – коробка цукерок із мигдалем коштує 200 гривень. Запам'ятай, легко і правильно розв'язувати задачі на вартість тобі допоможе такий алгоритм, а також ці формули, що демонструють взаємозв'язок вартості, ціни та кількості. А які цукерки вибираєш ти? Напиши в коментарях і підписуйся на канал, і з нами цікаво!